Автомобільні аварії щорічно забирають тисячі життів. Україна в цьому плані не відрізняється від усього світу. Іноді здається, що на українських дорогах іде неоголошена війна. З початку року в Слов'янську районі сталося 119 дорожньо-транспортних пригод. В них загинуло 11, а постраждало 146 осіб. Перш за все, таку ситуацію провокує недотримання водіями правил дорожнього руху. А що заважає самим водіям? Є такі, допустим, пішохідні переходи, діляться прямо на перекрестке. Это создает массу проблем для водителей. Машина не успевает выехать с перекрестка, уступаешь пешеходу, едут с другой стороны водители. Дороги плохие, и пешеходов надо воспитывать. Иначе они сейчас привыкли, что водитель должен уступить. А где уступить и как уступить, не понимают. Есть такие участки дорог, которые, да, положено их ремонтировать, но их просто чистолатками залатывают, а это, ну, замазывают глаза водителям, которые в течение зимы эти лазки превращаются опять в ямы. В рамках безпечного тижня даївці проводять заходи з виявлення порушників. На шляхах Слов'янська та району існує декілька найбільш небезпечних ділянок. Найбільш аварійно опасними участками є вулиця Сучасна, вулиця Криворожська, вулиця Ленінградська, автодорога Слов'янськ-Донецьк-Маріуполь в районі ринку Червоний Молочар. Також по місту Слов'янську є вулиця Карла Маркса, вулиця Юних Комунарів, вулиця Добровольського і Свердлова. Найбільшу небезпеку для пішоходів, а особливо для дітей, становлять дороги, що розташовані поблизу шкіл. Повинні бути оборудовані пішохідні переходи, пішохідні ограждення, тобто ісключена можливість попадання дітей на проїжджу частину. Два роки тому даївці Слов'янська зверталися до місцевих органів влади з проханням встановити поблизу дитячих об'єктів лежачих поліцейських. До сьогодні встановлено лише 30%. Останні роки на безпеку руху у Слов'янську місцева влада коштів не надавала. Согласно закону України о дорожньому движенні, статті 6, статті 12, ці всі обов'язки положені на місцеві совети, то есть исполкомы, райисполкомы на выделение финансирования только с городских и районных бюджетов. В Украине снова собираются переглянуть ответственность участников дорожного руху. Досвід подсказывает, что найкраще помогает суворе ставление до порушників.